Вітаю вас в ефірі телерадіокомпанії «Круг». Новини тижня. Тільки найцікавіші події та теми минулого тижня для вас підготували наші кореспонденти. В студії Олександр Катунцев. Сьогодні в нашій програмі ви побачите. У порядники шкідники на вулиці Катеринінській піддають загибелі десятки дерев. СБУ в Одеській області знову не відреагувала на черговий доказ російського громадянства Геннадія Труханова. Провести розслідування за фактом антисемітської пропаганди в Одесі вимагають омбудсмен Верховної Ради і Міністерство закордонних справ Ізраїлю. Автопробіг за відставку прокурора Одеської області Олега Жученка провело всеукраїнське об'єднання «Автомайдан». Одеса знов залишилася без мера. Одеський міський голова вирішив відправитися в чергову відпустку. На цей раз більш тривалу, ніж всі попередні. На робочому місці Геннадій Труханов буде відсутнім 22 календарних дня. Замість нього виконуючим обов'язки міського голови призначено першого заступника Анатолія Орловського. Судячи з усього звіту, мера перед одеситами все ж таки не буде. Ну просто тому, що звітувати, власне, перед городянами нікому. Може, випадково так вийшло, а може Геннадій Леонідович саме так все розрахував, але тільки замість обіцяних публічних підведень підсумків власної діяльності, наш голова вирішив відпочити і відбув чергову 12-ту за рахунком в цьому році відпустку. Так, 12-ту ви не недочули. Саме стільки разів Геннадій Труханов залишав свій кабінет і відбував на відпочинок. Судячи з усього, у відпускній справі наш Геннадій Леонідович зовсім себе не щадить, бо тільки в офіційних відпусках він поперебував дюжину разів. А якщо підрахувати неофіційний 2-3-5-денний відлучки нашого мера з міста і напівофіційне відрядження, то на зразок цієї, яка трапилася у нашого мера напередодні раптового відходу в чергову відпустку. Тиждень тому Геннадій Труханов вже залишав своє крісло. За версією міськради, він врушав у місто контрастів Стамбул, щоб нагадати турецьким друзям про обіцяні Одесі 30 стамбульських автобусів. Але чи то потрібен йому берег турецький, чи ще якась країна поманила Геннадія Леонідовича, тільки взяв на шмерти і виписав собі чергову відпустку, найтривалішу в цьому році, на цілих 22 дні. І пообіцяв повернутися лише 18 січня. І тут, звісно, починають мучити сумніви, а чому так часто йде наш Геннадій Труханов відпочивати? І від чого, власне, він так втомлюється? Якщо він так часто буває в відпустці, що, здається, не тільки не встигає перетрудитися, а й навіть не починає цього робити. Причому виключно через постійну відпочинку. Може бути, через 3 роки після початку мерського шляху він все ж таки почне працювати на своєму робочому місці, так як це роблять інженери, лікарі, вчителі, дорожні укладальники Труханівської плитки, якою в нинішньому році, здається, укладено все, що можна і не потрібно, причому по декілька разів. Чому вони працюють, а Геннадій Леонідович весь час зайнятий власною відпусткою? Тоді питання, чимось таким він займається, якщо для нього це набагато важливіше справ міста? І з ким тоді наш мер працює насправді? Тому що в якості голови він працює виключно в календарні будні, що залишилися від численних відпусток. Поки складається враження, що міським головою в Одесі він швидше підробляє, увільнений від основного виду діяльності час. Причому навіть у свята, навіть перед Новим роком. До слова про свята, відсутність голови погано позначилася на всьому корпусі. Соціальні мережі облетіли святкову фотографії з передноворічного депутатського корпоративу. Ні, звичайно, ми знали, що на корпоративах після певної кількості спиртного готові всі. Але щоб ще до столу бути завжди готовими, це треба бути справжніми піонерами. Причому партії «Довіряй ділам». З іншого боку, як радила велика Фаїна Раневська, піонери, візьміться за руки і йдіть туди, де вас давно зачекався ваш електорат. І можете це вважати новорічним тостом. Через місяць після нововиявлених ЗМІ фактів про реєстрацію громадянина Труханова у фіскальній службі Російської Федерації, редакція телекомпанії «Круг» отримала нарешті на свій запит офіційну відповідь від управління СБУ в Одеській області. Після чергового скандалу з російським громадянством Труханова, вірніше, після оприлюдненого київськими журналістами документа, витяга з реєстру податкової, тобто фіскальної служби РФ, яка зареєструвала Геннадія Труханова на той самий номер паспорта, який вже неодноразово спливав в ЗМІ в зв'язку з панамськими офшорами, телекомпанією «Круг» був направлений офіційний запит до регіонального управління СБУ з проханням підтвердити дану інформацію. Хоча здавалося, яке ще підтвердження потрібно? Ось воно чорним по білому, задокументовано все в кращому вигляді, причому задокументовано службами РФ. Але так, хоча б заради галочки, могли і наші профільні служби постаратися. І ось яку через місяць після офіційного запиту ми отримали відповідь. Причому отримали вже від нового керівника СБУ в Одеській області Олександра Довженка, який змінив на своєму бойовому посту попереднього главу відомства Батракова. Отже, до редакції «Круга» особисто від керівника управління Олександра Довженка. Цитуємо.
За результатами розгляду вашого звернення від 24.11.17 року повідомляємо, що позиція щодо порушеного вами питання регіональним органом СБУ прилюднена ще в квітні минулого року. Тоді громадськість була проінформована про відсутність в управлінні СБУ Одеської області інформації про ознаки вчинення мером Одеси кримінальних правопорушень, розслідування яких відносяться до компетенції СБУ. Додатково повідомляємо, що в кримінальних провадженнях, які розслідуються слідчими управління СБУ в Одеській області, повідомлення про підозру вчинення кримінального правопорушення Троханову ГЛ не здійснювалося. Ну і так сказати, коментувати поширені в ЗМІ версії і припущення управління СБУ не уповноважено. Кінець цитати. Можна навіть сказати повний кінець. Тут прекрасно все, починаючи від посилу СБУ до власної відповіді за квітень 2016 року. Тоді як інформація, яка знову спливла, датується кінцем листопада нинішнього року і є на їхній рідній мові обставинами, що знову відкрилися. Якщо переводити на людську мову, як би говорить про те, що в листопаді було ще одне підтвердження факту російського громадянства, але наше СБУ, як виявилося, не уповноважена коментувати. Навіть більш того, судячи з усього, вона кимось уповноважена взагалі нічого не робити з цього приводу, у сенсі, що не розслідувати. Та й навіщо їй СБУ це треба? В Одесі є важливіші речі, ніж, наприклад, громадянин держави-агресора, який не тільки платить податки цьому самому агресору, але й як військовозобов'язаний громадянин будь-яку хвилину може бути покликаний для несення строкової військової служби, що зовсім не з області фантастики, особливо якщо згадати, що на сході за участю цих самих військовозобов'язаних російських громадян йдуть бойові дії. А тут на блюдечку з блакитною облямівкою цілого стратегічно важливого міста України – російський громадянин. І СБУ взагалі нічого такого в цьому не бачить. Вона взагалі нічого не бачить. А між тим, подібна сліпота може привести до дуже сумних подій. Власне, це відбувається вже в окремо взятому українському місті Одесі. Місті, яким править пан з російським паспортом, пропискою і російським громадянством. Наше місто знову стало героєм сюжетів столичних телевізійних ЗМІ. Літній театр в Одесі та розправи над активістами, які його захищали від забудови, а також хто стоїть за даними подіями, про це розповіли українські журналісти «Слідство Інфо» в своєму новому телевізійному проєкті. Автору відомого фільму «Капітан під триколором», в якому українські журналісти опублікували документи панамських офшорів, зареєстрованих на ім'я одеського міського голови, а також вельми переконливо довели наявність російського паспорта, у Геннадія Труханова знову звернули увагу на те, що відбувається в Одесі, і провели власне розслідування подій, які мали в Одесі місце. Мова йде про рішення Одеської міськради надати дозвіл на забудову літнього театру, а також про те, чому активісти, які відстоювали його, тепер звинувачуються в протиправних діях. Більш того, влада їм приписує, що ця акція була проплачена. Це йде від міського голови. Всі органи підконтрольні, і прокуратура, і поліція, і суди, і так далі. І тут будувати має в літньому театрі бізнес-партнери Геннадія Труханова. Ми зараз перевіряємо інформацію, що некоторі, скажімо так, опять в кавичках, псевдоактивісти, отримали денежні средства. Більше 50 тисяч гривень для організації іменно конфліктної ситуації. То що відбулося насправді у міському саду Одеси, хто і чому намагається його захопити? І чому через це вже пролилася перша кров? Автор сюжету Олександр Курбатов нагадав, що ще рік тому, влітку 2016-го, активісти, дізнавшись про ймовірну забудову літнього театра, вже били на сполох. Однак тоді Геннадій Труханов клятвенно пообіцяв, що театр забудовуватися не буде. Мер міста Геннадій Труханов особисто пообіцяв у 2016 році сприяти поверненню літнього театру одеситам. Департамент туризму і культури займається тим, щоб наповнити, допустимо, вже життю об'єкт. Тобто провести там конкурси, фестивалі. Собственник готов з нами сидіти за столом переговорів і сидіти з нами за столом переговорів розмовляти. Втім, незабаром літній театр знову зачинився, а компанія «Солінг», яка довела театр до зубожіння, отримала на додаток до руїн ще й всю його територію в оренду. Автор розслідування прийшов до висновку, що це традиційна схема розкрадання землі в Одесі. Саме так у міста відібрали старосінну площу. Два маленьких здания на площади, схема туалет, в прямом смысле туалет, становится собственностью компании, которая аффилирована с Трухановым, частной компанией. После этого вся площадь
отдается в аренду под застройку и застраивается. При этом, как відзначає автор сюжета Олександр Курбатов, коли міська влада побачила, що літні театри прийшли захищати не тільки сотні активістів, а й понад 1000 звичайних одеситів, вона, влада, зрозуміла, її наміри розкриті. І тут дуже вдало трапилася сутичка активістів з правоохоронцями. Я такого еще раньше не видел, когда полиция просто разворачивается и кулаком бьет голову сотрудники в этой форме. Не знаю, насколько правильно их называть полицейскими, но как есть. Наслідком зіткнень стало поранення начальника обласної поліції, в якого кинув камінь невідомий, кількох активістів і поліцейських. Учасники акції протесту затримали кількох провокаторів, що намагалися роздмухати конфлікт. Але поліцію вони не зацікавили. Арешти почалися за кілька днів за звинуваченням у масових заворушеннях. Не дивлячись на те, що влада почала відверте переслідування активістів, їх акція щодо літнього не пройшла даром. І прокуратура все ж таки була змушена відреагувати на передбачувану забудову. Вимагаємо скасувати дозвіл про проведення будівельних робіт підприємства на території так званого міського саду в центрі міста Одеси. Фірма, яка отримала в користування землю під літнім театром, не має навіть власної інтернет-сторінки. Телефон директора нам дають посадовці з умовою, що ми їх не назвемо. Дальніший розговор со мною абсолютно безполезен. Я не збираюсь повторяти і виступати клоуном перед вашою компанією. До свидання. Нам доводиться їхати шукати компанію «Солінг» за її юридичною адресою. Як з'ясував автор розслідування, фірма «Солінг», що володіє літнім театром, знаходиться на Абалській дорозі 42. Ось ці руїни, що належать колишньому вже заводу «Большовик», і є юридична адреса компанії-забудовника. Цю землю отримав власник «Солінгу» Діоміт Згонник. Але роботи тут вестиме ще одна пов'язана з ним компанія – «Будова». А компания «Будова», по сути, все знают в Одессе, кому она принадлежит. Это бизнес-партнер главный одесского мэра, так называемый, как его называют, смотрящий за горсоветом, Владимир Галантерник. И эти же компании, связанные с тем же Галантерниками, вот как за этот год было около десятка скандалов земельних, в которых они участвовали. Володимир Галантерник ще у 2006-му був депутатом Одеської обласної ради. Але потім старанно зачистив згадки про себе і перебрався до Лондона. Галантерник – це прізвище звучить все частіше, коли мова йде про свавілля, що коїться в нашому місті. Пов'язані з Галантерником компанії часто отримують найдорожчу одеську землю і об'єкти нерухомості без конкурсів і аукціонів. Колишній заступник генпрокурора Давид Секварелідзе назвав Галантерника представником клану Ангерта. Олександр Ангерт на прізвисько «Ангел» – впливовий діяч кримінального світу Одеси, з яким тісно був пов'язаний раніше і мер Одеси Геннадій Труханов. Літній сад мав стати черговим трофеєм Галантерника. Але завдяки активістам і волі одеситів сьогодні там гуляють батьки і діти. Те, що Міністерство культури повернуло літній театр в межі міського саду, тільки підтвердження того, що одесити, які вийшли на захист літнього театру, були абсолютно праві. Проте до цих пір звинувачення з активістів не зняті. Напад на журналіста і образу поліцейських під час виконання службових обов'язків зробила п'яна чиновниця-водій з команди Геннадія Труханова. Поведінка соратниці мера стала предметом розслідування. Увечері в суботу надійшов дзвінок від одесита. На Люзорській дорозі в районі Південно-Західного масиву він побачив машину, що їхала з порушенням правил дорожнього руху. Часом швидкість досягала 120 км на годину. Зупинити її поліцейським вдалося лише всередині вулиці Пушкінській. Разом з жінкою-водієм в машині була дитина. Вона вела себе неадекватно, кидалася в бійку з оператором, штовхала і лаяла поліцейських. Сознакомлюю с вашими правами статьи 63 Конституции Украины. Она говорит о том, что лицо не несет ответственность за отказывать какие-то показания против себя, чем я всегда нахуй. Дальше. Я вас ознакомлю с статьей 28. Вы имеете право отдать пояснение, заявлять ходатайство, воспользоваться документом адвоката и переводчика. На вас будет составлен протокол по части 1 статьи 130. Иди. Водительское удостоверение мы у вас изымаем согласно 265 статьи прим. 2.
Порушниця вживала і нецензурні вислови, показувала непристойні жести, що зафіксовано відео і фотозйомкою. Пройти алкотест відмовилися. Зрештою, машину відправили на штрафмайданчик. Материалы были оформлены в присутствии понятых, так как присутствовали все признаки алкогольного опьянения. Суд будет принимать решение по части 1 статьи 130, это управление транспортом в нетрезвом состоянии. Что грозит, это штраф 10 200 гривен и лишение права управления автомобилем на год. Користувачі інтернет-мереж впізнали жінку. Це Діана Терновенко, заступник директора департаменту надання адміністративних послуг Одеської міськради. Пізніше інформацію підтвердив сам Геннадій Труханов і пообіцяв прийняти кадрове рішення. Подивимось, чи буде звільнена порушниця і за якою статтею. Олександр Виноградов, Сергій Коняхин, телекомпанія «Круг». 5 мільйонів гривень, виділених з громадського бюджету на проект «Місто без пилу», залишилися невитраченими. Так звані роботи з благоустрою Катеринівської поки зупинилися на середині вулиці. Тим часом навіть те, що комунальщики встигли зробити, вже поставило під загрозу існування частину дерев. Останні півтора місяці перед Новим роком міська влада взялася в терміновому порядку освоювати грошики, виділені з громадського бюджету на проєкт «Місто без пилу». В принципі, сенс цього проєкту вже з самого початку викликав масу сумнівів, бо передбачав не тільки укладання плитки на Катеринівській вулиці, але й оснащення зелених насаджень і клумб замість автентичних литих огорож дивними конструкціями з не менш дивним змістом – білою галькою, яку потім комунальники заливали незрозумілою цементуючою камені сумішшю. Реалізація проєкту Петра Ионова «Город без пыли» на улице Екатерининской и улице Решельевской подтвердила мои худшие опасения. Вот все оказалось вот даже хуже, чем можно было предположить. Где-то две недели тому назад я сделала первую фиксацию, ну, вот того, что вот они там натворили. И на фотографиях хорошо видно, что они, в принципе, такие вот пожилые деревья, вот у которых есть достаточный еще резерв жизни, вот они фактически превратили в аварийные. Громадський активіст Світлана Підпала прекрасно знає, про що говорить, бо на відміну від товаришів, які виконували роботу, вона розуміє, якої шкоди може завдати і вже завдали подібні дії комунальників. Тобто, що вони роблять? Оголюють коріння дерев, виймають 30 сантиметрів ґрунту, у багатьох дерев коріння і так підняті, і прибираючи цю землю, комунальники ставлять їх під загрозу того, що вони можуть впасти вже нинішньою зимою. І те, що коріння присипане пісочком, білим гравієм і залиті якоюсь смолою, яка потім, як кажучи, просто склеює цю масу, нічого доброго в майбутньому деревам не обіцяє. Як вважає Світлана Підпала, то, що волога буде проникати достатній кількості при нашому кліматі, фантазії авторів проєкту і тих, хто вирішив на цей сумнівний проєкт гроші виділити. Саджанцям потрібен інтенсивний полив в теплий період, але для того, щоб він був можливий, нічого не передбачено. В ходе вот этих вот работ, которые выполняют неквалифицированные рабочие, это видно, и выполняют без какого-либо надзора, вот как со стороны подрядчика, так и со стороны Зелентреста. Світлана звернулася до всіх причетних до благоустрою управління, попередила про необхідність вирішити проблему в ручному режимі, призупинити роботу і провести оцінку стану дерев, які залишилися на ділянках, і відзначити ті, які не можна чіпати категорично. Але чиновники вдають, що не розуміють наслідків і намагаються дистанціонуватися від своєї причетності до цього сумнівного і небезпечного благоустрою. Тобто відбувається звичайне самоуправство, оплачено грошима міського бюджету, нагадаємо ще раз, 5 мільйонами наших з вами грошей. Я розмовляла з представителем підрядчика, і він дуже так от оптимістично сказав мені, ну все в порядку, от робочі ж, они же не специалисты, они же не могут вот разбираться вот в этом так досконально, вот чего же я не обратилась раньше, вот не нашла его. Ну, вот найти его было, в общем-то, не так уж просто, потому что никаких табличек вот о том, кто эти работы производит, нету. Але якщо хтось надумав полегшено зітхнути через те, що ці бездумні шкідницькі роботи припинені, радіти не варто. Залишок 5 мільйонів суми, виділеної на даний варварський проєкт, буде успішно доосвоєний вже на початку наступного року. Факти антисемітської пропаганди в Одесі повинні отримати правову оцінку і стати приводом для розслідування. Цього вимагають представники єврейської громади і Міністерства закордонних справ Ізраїлю. Притягнути винних до відповідальності закликають і в Комітеті з питань прав людини, національних меншин і міжнаціональних відносин Верховної Ради.
Антисемітська акція була здійснена вночі 25 грудня. На воротах і будівлях колишньої Бродської синагоги, єврейського культурного центру і музею Холокосту були виявлені надписи образливого змісту. Цю відеозйомку виклало в мережі Всеукраїнське громадське об'єднання «Українські санітари». Ми зібрались у головного раввіна і прийняли рішення о том, щоб відправити обращение во все структуры, высшие структуры власти нашей Украины. Это президенту, это премьер-министру, это Авакову, министру внутренних дел, это Луценко, генеральному прокурору, это СБУ Украины, Грицюку, это в Одессе губернатору і меру. Антисемітські акції траплялися і раніше, як в Одесі, так і в районах області. Дуже слаба реакція правоохоронних органів. Діло в тому, що було кілька нападень до цього на наш музей Холокоста, до цього. Розслідувати факти антисемітського вандалізму вважає за необхідне і голова Комітету Верховної Ради з питань прав людини, національних меншин і міжнаціональних відносин Григорій Немиря. Як голова Комітету Верховної Ради з питань прав людини, національних меншин і міжнаціональних відносин рішуче засуджую подібні дії, які неприпустимі для цивілізованої країни і є нічим іншим, як спробою посіяти ворожнечу в суспільстві. Будь-які прояви антисемітизму і нетерпимості за ознаку національної приналежності, тим більше осквернення культурних та історичних пам'яток є антидержавними діями, спрямованими на руйнування мирного співіснування громадян України різних національностей в цей нелегкий час для нашої держави. Міністерство закордонних справ Ізраїлю зажадало від уряду України вжити найрішучих заходів для викорінення антисемітських явищ і притягнути винних до відповідальності. Олександр Виноградов, Юрій Рух, телекомпанія «Круг». Прокурор Одеської області Олег Жученко повинен піти зі своєї посади. Цю вимогу висунули члени міської організації Всеукраїнського об'єднання «Автомайдан». 23 грудня громадські діячі провели автопробіг за відставку прокурора. Акція «Автомайдану» продовжує протестний рух одеських громадських об'єднань. Олег Жученко, який посів свою посаду в 16-му році завдяки прокурорському майдану, не виправдав надій городян. У нас більш ніж достатньо форм для того, щоб вимагати його відставки за його провальну роботу, за те, що він собі дозволив, за те, що він дозволив собі у відповідь на захист суспільної власності закривати активістів, в той же час провалювати суспільно важливі справи. Ми сьогодні, представники різних організацій, долучились до автопробігу «Автомайдану» для того, щоб показати, що формату протесту є дуже багато. Автопробіг стартував від будівлі обласної державної адміністрації на Канатні і пройшов до обласної прокуратури. Учасники акції розгорнули плакат зі списком кримінальних проваджень, хід яких, на їхню думку, штучно гальмується прокурорським слідством під керівництвом Олега Жученко. Останні дні велись переговори з очільниками обласної прокуратури та очільниками обласної поліції стосовно того, що будуть перекваліфіковані справи по активістам, які зараз зазнають тиск від влади за те, що приймали участь у захисті літнього театру. Нам пообіцяли, що ці справи, у нас є список не менше 20 справ, які не розслідуються необхідним чином, що будуть рухи в цьому плані. Громадські діячі не впевнені в тому, що чергові обіцянки будуть виконані. Вони вже не раз стикалися з обманом. Після 3 років приходиться опять їздити по домам к прокурорам, потому что такое впечатление, что они сегодня возглавляют организованные преступные группировки, и все те дела, там, независимо они хозяйственные, направленные на активистов, либо по избиениям неравнодушных людей, они не просто лежат мертвым грузом, они просто тормозятся и не расследуются. Від прокуратури антипрокурорський автопробіг вирушив на площу 10 квітня. Як кажуть громадські активісти, формально Олег Жученко тулиться в скромному прокурорському гуртожитку. Насправді у нього квартира в елітному будинку біля торгового центру «Сади Перемоги», там же, де живе Геннадій Труханов. Мітінг пройшов під прапором українських корупціонерів теплою ковдрою. На ньому, відповідно нагоди, 4 портрети – Олег Жученко,
Геннадій Труханов, одеський олігарх Володимир Галантернік і начальник обласної поліції Дмитро Головін. Організатори пробігу продемонстрували схему дружньої взаємодії чотирьох зазначених громадян. Як вважають громадські діячі, це схема організованого злочинного угрупування, яке розкрадає міську власність, знищує історичні пам'ятники і парки. Кожен зі своєї позиції виконує свою функцію і жодним чином не може відбуватись збої в процесі дерибану і розпилу нашої з вами власності фактично. Наше місто з вами могло б бути просто в топ-5 doing business, могло б бути, могло б нереально отримувати кошти і розвиватись, якби не оці 4 джентльмени. Прокурор до мітингувальників, звичайно ж, не вийшов. Та цього вони і не очікували. Зрозуміло, що йому доповіли про проведення автопробігу задовго до початку акції. Але спілкуватися з народом високі начальники намагаються якомога менше. Якщо ж Олег Жущенко знову проігнорує вимоги опозиції, розмовляти все ж доведеться на новому антипрокурорському майдані. Олександр Виноградов, Сергій Коняхин, телекомпанія «Круг». Одеса позбавляється своїх пам'яток. Причому йдеться не тільки про старовинні пам'ятки архітектури, але й ті, які з'явилися в нашому місті нещодавно. Так, після проведеного мерією так званого благоустрою на розі вулиць Дерибасівській та Ришельєвській, зникла частина пам'ятки, відома одеситам як «Тінь Пушкіна». Благоустрій, яким, не покладаючи рук, займається наша рідна мерія, не просто іноді викликає масу питань, але в деяких випадках дуже хочеться поцікавитися у представників міських служб, які його проводять, чи у них все в порядку з головою. І якщо так, то з якого місця в такому випадку ростуть їх руки? Одесити вже навіть звикли до того, що наша нинішня міська влада більш займається шкідництвом щодо пам'ятника Одес. Так городяни ледь не втратили очередну пам'ятку. Йдеться про об'єкт мистецтва, який знаходиться на перетині вулиць Рішельєвської та Дерибасівської, відомому в Одесі як «Тінь Пушкіна». Цей пам'ятний знак був придуманий і реалізований декілька років тому чудовим одеським скульптором Олександром Князіком, якого одесити знають як автора пам'ятників Дерибасу, Міцкевичу, Толстому та Мразлі. Даний об'єкт був виконаний у вигляді тіні великого поета, який колись жив в Одесі і навіть гуляв по Бруківці головної одеської вулиці. Тінь, як нагадування про те, що тут колись був Пушкін. Тім, ще трохи, і навіть тінь від Пушкіна не залишилося. Вся справа тому, що упорядковуючи перехрестя, комунальники просто не помітили цього арт-об'єкту. Голова та верхні частини тіні буквально зникли під розкопаною там ямою. Зрозуміло, ці громадяни не страждають високохудожнім сприйняттям дійсності, але очі можна було б роззути, перш ніж починати щось знімати, рити і перекладати. Або компанії «Роздострой» близької пану Труханову, яка і проводить роботи, остаточно все дозволено в нашому місті. І найголовніше, перед тим, як спотворити тінь, ніхто з гори упорядників навіть не подумав звернутися до автора знака Олександра Князіка. І тільки потім, вже зіпсувавши все, що можна було зіпсувати, вони зібрали зняті з частинами тіні каміння і відвезли для збереження. Ко мне ніхто, конечно, не обращався. Це правда. Нужно було, конечно, со мной посоветоваться. В том смысле, что я бы помог, в общем, собрать это дело лучшим образом. Понимаете, там сложность будет в том, что шаблона сейчас, поэтому мне надо будет на глазок. То есть это уже придется делать все на глазок заново. А так, понимаете, я не знаю, что вам даже сказать. Я думаю, что, знаете, город есть город, есть свои потребности. Вот совпало так, неудачно просто совпало, что на этом месте оказалась эта тень Пушкина. Тепер автору доведеться відроджувати пам'ятну тінь. З іншого боку, чи не здається вам, що занадто часто на шляху благоустрою нашої мерії стають пам'ятники архітектури? І цей випадок, мабуть, єдиний, коли ситуацію ще можна виправити. 24 грудня одесити відзначили Різдво в літньому театрі, розташованому у міському саду. До майбутнього нового року покинута раніше територія завдяки старанням небайдужих городян перетворилася до невпізнання і отримала святковий вигляд. Минулої суботи активісти закликали всіх небайдужих громадян до участі в перетворюванні території літнього театру в справжню зимову казку. Декілька десятків чоловік, відгукнувшись на пропозицію, зібралися в суботу в міському саду та прикрасили справжню ялинку. Причому прикраси люди приносили з собою. На прибраній зусиллями активістів території одесити влаштували справжнісіньке святкування Різдва з обов'язковими для цього свята атрибутами. Так що діти, які прийшли сюди, отримали незабутні враження. Крім новорічного настрою, присутні, в тому числі й дорослі, отримали заряд
казкової радості від звареного тут же на вогнищі червоного українського борщу, а ще від візиту Діда Мороза і Снігуреньки. Так що літній театр поступово перетворюється в творчий майданчик. І такий літній театр одеситам потрібен. Величезні бутони троянд, але не ті, які вирощені у саду, а зроблені власними руками. Одеситка Ірина Філатова має незвичайне хобі. Вона створює квіти з паперу. Червоні, білі, рожеві і навіть сині бутони, які здатні перетворити саму звичайну квартиру на справжню оранжерею. Про незвичайне захоплення та дивовижні квіти докладніше в нашому сюжеті. Всі жінки люблять квіти, але Ірина Філатова любить їх не тільки утримувати, але й створювати власними руками. Причому в буквальному сенсі слова. Кожна пелюстка її дивовижних троянд була народжена за допомогою звичайних ножиць, клею, різнокольорового паперу і фантазії. Як розповідає дівчина, до свого незвичайного хобі вона прийшла, перебуваючи в декретній відпустці. Стало більш вільного часу і душі захотілося чогось творчого і цікавого. Захотелось что-то делать, не сидеть просто. Вот увидела, понравилось, попробовала, ну и все. А дальше интернет. Все интернет. Много интересных идей с интернета, много интересных идей моих. Это увлекает. Не чувствуется сложность, это увлекает, это интересно. Это приятно з бумагою працювати, вона м'яка, приємна на ощуп. На одну квітку витрачається близько півгодини. На такий ось подарунковий букет цілий день. Але ж справа навіть не в витраченому часі. Справа в тому задоволенні, яке за визнанням Ірини приносить їй створення кожного бутону. Ну, бумага все-таки це природний матеріал. І без душі цвіток не виходить. В будь-якому випадку тут є душа. В каждом цветочке есть капелька моей души. Очень всегда стараюсь, всегда вкладываю душу в это дело. Такими квітами можна прикрасити не тільки свою кімнату, але й зробити незвичайним будь-яке святкування – від весілля до ювілею. І особливо приємно те, що таких квітів більш ні у кого не буде. До речі, ці квіти набагато довговічніші зрізаних бутонів, особливо квіти, виконані з матеріалу під назвою ізолом. Його можна оставляти на вулиці. Он не боится дождя, он не боится снега, в принципе, даже урагана, я думаю, не будет бояться, но это не проверяли. Но он непромокаемый, да? Он непромокаемый. Бумага, она мнется, она гнется, она промокает. Этот материал, он не боится. Его можно мочить, его можно на улице, на дожде оставлять. На відміну від штучних квітів з пластмаси та інших неживих матеріалів, квіти у виконанні Ірини здаються на диво справжніми. Може бути тому, що в кожен з цих бутонів Ірина вклала не тільки своє терпіння, свою працю, свою фантазію, а й частинку своєї душі. Таким побачили останній тиждень минулого року наші кореспонденти. А ми вітаємо вас з наступаючим новим роком. Нехай він буде для вас вдалим і плідним. Роком нових можливостей і досягнень, наповненим яскравими подіями і добрими справами. Нехай всі шляхи до намічених цілей виявляються легкими і приємними. Нехай поруч з вами завжди будуть найближчі люди. Нехай збудуться ваші заповітні мрії. Відмінного настрою вам, оптимізму і тільки хороших новин. Всього доброго і до нових зустрічей в ефірі.